Інтернет-часопис Credo.pro представляє проект на Advent під назвою «Небесна роса». Роздуми до Слова Божого, які спеціально для вас написав отець Василь Косік. Діагноз лікаря на кінець світу. Роздуми до Слова Божого на першу неділю Адвенту. Адвент – це час радісного очікування на прихід Господа. Однак Євангеліє, добра новина, вже на самому початку, в цю першу неділю, говорить нам про жахливі речі, які скоріше паралізують страхом, ніж наповнюють затишним хвилюванням очікування. Ісус у своїй апокаліптичній промові одне за одним вживає слова, що описують негативні почуття людей. Сум'яття, тривога, збентеження. Відомо, що коренем усього є страх, який усі люди успадкували після гріхопадіння Адама та Єви. Цей страх, здається, знаходиться повсюди. Вгорі, сонце, місяць, зорі. На землі, серед переполоху народів, а також у розбурханому морі, серед ревіння його хвиль. Далі у тексті зустрічаємо слова, що його міг вжити тільки євангелист Лука, який за фахом був лікарем. Люди змертвіють від страху. Дослівно, зімліти, перестати дихати, або навіть умерти від страху. Ось такий діагноз визначає Лука в очікуванні на те, що на світ надійде. Коли надходить Господь, хитаються небесні сили, тремтить земля і вирує море. Хмара, сила і слава, що супроводжують Сина Чоловічого, це характерні слова для опису Божого об'явлення. Так пізнає Бога грішна людина. В Едемському саду все було інакше. Коли людина чує голос Бога, вона бачить його кроки, його проходження серед дерев раю у подиху дня. Подібні відчуття мав пророк Ілля на Божій горі Хорив, коли чекав на прихід Господа. Господь сказав йому: «Вийди, встань на горі перед Господом». І ось прийшов Господь. Великий потужний вітер, що розривав гори і трощив скелі, йшов перед Господом. Та не у вітрі Господь. Після вітру стався землетрус. Та й не у землетрусі Господь. По землетрусі вогонь. Та не у вогні Господь. Після вогню тихесенький лагідний вітерець. Скоро Ілля його вчув, то затулив обличчя плащем, вийшов і став при вході в печеру. Вітер, землетрус і вогонь будуть там, де Бога нема. Всі ці явища стануться наперед для тих, хто на Господа не очікує, хто живе, наче його нема. Коли ж стане відбуватися це, то випростуйтесь і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Визволення буквально означає викупити назад. Відкупитель – це близький член родини, який має обов'язок дбати про кожного з роду, хто потрапив у боргове рабство або у полон. Він має також обов'язок викупити назад землю, щоб спадщина залишилась цілою. Ось цей відкупитель зближається. Наше завдання на час Адвенту – випростатись і підвести голову. Випростайтесь означає не обтяжуватись обжерством і пияцтвом. Підвести голову
Це заклик до постійної молитви, до споглядання небесного в очікуванні на його близький прихід.